Хмельницькому можна безкоштовно пройти діагностування на віспу мавпи. Яким методом тестують і де це можна зробити? Переобладнав власну автівку та вивозить поранених бійців. Як хмельничанин допомагає українським воїнам? Є укриття, але навчаються онлайн. Чому в одній з громад Хмельниччини учні навчаються виключно дистанційно? У Хмельницькому можна безкоштовно пройти діагностування на віспу мавпи. Тестують методом ПЛР-дослідження у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Про це Суспільному розповіла заступниця генерального директора центру Наталія Ткачук. У вересні місяці ми отримали ці тести. І якщо раптом лікар запідозрить віспу мавпи у пацієнта, він відбирає біологічний матеріал з пошкодженої ділянки шкіри. Це може бути сімейний лікар, це може бути педіатр, це може бути інфекціоніст. Вони тоді мають право це робити. Відбір матеріалу в пацієнта. І вони згідно направлення направляють в лабораторію. Тобто відбір матеріалу проводить сам медичний працівник, до якого звернувся пацієнт. Ні в якому разі людина сама не може прийти в лабораторію, так як це було у випадку з ковідом. Тестування на віспу мавпи запровадили з метою швидкої діагностики хвороби, додає Наталія Ткачук. На результати потрібно очікувати добу. У нас в регіоні поки що ніхто не тестує на мавпячу віспу. Підозр поки що ніяких не було. Звернень з приводу цього поки що, наскільки нам відомо, не було. Поки що звертаються люди з звичайним, банальною, як ми в природі називаємо, вітрянкою, або віспа мавп, вона схожа до натуральної віспи, якої в нас давно немає. І вона взагалі не характерна для нашого регіону. А якщо є одиничні випадки, то ці одиничні випадки і лікуються. Віспа мавп – це, скажімо так, екзотика на сьогоднішній день для нас, і воно абсолютно не розглядається для широкого використання, тестування населення області. Захищаючи Україну, на фронті загинув 38-річний військовий з Дунаєвецької тергромади, що на Хмельниччині, Максим Акімов. Про це розповіла Дунаєвецька міська голова Веліна Заєць. За її словами, військовий загинув на Донеччині в районі міста Бахмут. Про дату та час поховання повідомлять згодом. Також стало відомо про загибель ще одного військового, 49-річного Володимира Сидоренко. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання 23 вересня 2022 року на Донеччині. Чоловік – житель села Судилків. Цю інформацію Суспільному підтвердили у Судилківській сільській раді. Кажуть, Володимир Сидоренко народився на Чернігівщині, але більшу частину життя прожив у Судилкові. Здобув вищу освіту у Київській академії внутрішніх справ. У військового залишилися мати, брат, син та донька. Попереднє прощання із військовим відбудеться 29 вересня. Наразі інформацію уточнюють. Виникла ідея після того, як не змогли забрати хлопців, дуже довго шукали автомобіль, на якому можемо їх евакуювати. Поки ми його шукали, хлопців, на жаль, загинули. Вони поранені ждали евакуації. Тому після того ми вирішили, що в нас має бути одна чергова машина підготовлена на ось такі дії. Коли ми вже таку машину підготували, то ми подумали, чому вона буде стояти просто в гаражі. Поїдемо і будемо працювати на ній, робити якусь роботу. Поїхали в Бахмут, це якраз був період, коли точилися запеклі бої в Сєвєродонецьку, і наші хлопці відступали до Лисичанська. Нам сказали, що хлопці, ви беріть, навірно, їдьте звідси, бо вас тут вб'є, завалить, і ми навіть не знаємо, ви ні до кого не прикомандировані, ніхто за вас не знає. То, що ви хочете допомогти, це дуже хорошо, але дуже би не хотілося вас тут загубити. Тому, каже, ми переносимо зону евакуаційну на Дружківку, каже, вернетесь через тиждень. Тоді вдалося попрацювати трошки з пораненими. Десь забирали на Бахмут, підвозили, десь з Бахмута на Дружківку. Бувало, і одну людину забирали, бувало, що машина повна була під зав'язку. В основному давали не тяжких поранених, так як з тяжкими пораненими має бути медсестра, а ми, як волонтери, просто по власній ініціативі не маємо должного медицинської освіти. Тому в якийсь момент приїхали в Бахмут, в лікарню, забрати пацанів, і там натикнулися на двох танкістів. Їм прилетів, я не пам'ятаю, вони казали, якийсь снаряд, що повезло, що були люки відкриті, їх повністю викинуло з люку після попадання снаряду. І в хлопців, реально, на вигляд 100% опіків. Дружківки скинули бомбу, і таке відчуття було, коли я сидів всередині,
що я зараз вийду, ми жили в госпіталі, що я зараз вийду з госпіталя і там взагалі вижжене поле буде, що там нічого взагалі нема. Ти трохи і по полях поїздили, і кажу, кілометражі добрі накрутили до Дніпра і назад. Тобто в день ми приїжджали по 500, по 550 кілометрів. Так як машина не нова, машина 2003 року, то трохи їй було важкувато. І вона в нас, ну вона в нас і перший раз розсипалася, але вона так, ще кубки трималися, а другий раз в неї вже колеса зійшлись вдвоє, солярка закінчується. Машина розлазиться, і так і ми вже на цих похилившися колесах з швидкістю 70 км в час єлі-єлі дошкандибали до Хмельницького. От машина вже місяць стоїть, там, як можна побачити, вже розсипалось сходової все. Да, то замовляємо, робимо, і, напевно, вже наступний напрямок будемо брати Херсонський. Не дивлячись на те, що у половині шкіл гвардійської громади є укриття, в усіх навчальних закладах тергромади – онлайн-навчання, каже сільський голова Іван Возборський. Діана Горобець – мама другокласника, який навчається у Немичинецькій школі гвардійської громади. Жінка каже, що через відсутність укриття в їхньому навчальному закладі діти змушені навчатись онлайн. Розповідає, через перебої з інтернетом у школі уроки часто перериваються. Саме вчора у нас був урок, і тобто вчителя в школі взагалі не було чути. Такого гек-гек, ну і все. І уроку, тобто, вже потім не було. У нас мало бути два онлайн-уроки, але їх не було. Бо тому що вчитель був в школі, і в школі немає інтернету, тому що наскільки мені відомо, він підведений, ніби як вже мені пояснили, просто його не проплатили. Директорка Немичинецької школи Олеся Колеша коментувати ситуацію на камеру відмовилась. Голова гвардійської сільради Іван Возборський також погодився спілкуватись лише на диктофон. Навчальні заклади забезпечені інтернет-мережею на сьогоднішній день. Чому був перебій? Можливо, були погодні умови, туди сюди задощили на той час. Той час якраз було перебої практично по всій громаді. На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що можливо справді перебої іменно через цього провайдера, то розглядається можливість підключити іншого. Як розповів Іван Возборський, у гвардійській громаді 4 школи – у Немичинцях, Жучківцях, Гвардійському та Райківцях. Усі вони розпочали навчальний рік дистанційно. Одна з них – гвардійський ліцей, який, на відміну від шкіл у Немичинцях та Жучківцях, має укриття. За словами Івана Возборського, щоб закінчити його облаштування, залишили заляти бетонну підлогу. Це планують зробити до кінця вересня. Також на стадії завершення – облаштувальні роботи шкільного укриття у Райківцях. Ми замовили деякі послуги, постачальник не встиг на 1 вересня їх поставити, і тому впродовж цього місяця якраз ми забезпечимо, щоб все облаштування було повністю готове для того, щоб запустити. Плануємо найближчим часом запустити вже навчання в офлайн. У Жучковецькій школі, як і в Немичинецькій, дистанційне навчання. Директорка Жучковецької школи Оксана Хоменець розповідає, цьогоріч стояло питання про реорганізацію їхньої школи у гімназію. В нашій школі навчаються 43 учні. Учні доїжджають із 4 сіл. Наша школа повинна була реорганізуватися в гімназію. А так як по закону України, вже загальноосвітніх шкіл 1-2 ступеню не буде. 31.08.2022 року нам було повідомлено, що у 2023 році наш заклад буде ліквідовано. Це викликало шквал обурення серед батьків, педагогічних працівників, жителів села, тому що ми вважаємо, що наша школа має право на існування. Як розповіла Галина Никифорова, вони кілька разів зустрічались із головою громади. За її словами, він пообіцяв змінити ліквідацію закладу на реорганізацію. А в реорганізацію що? Ми до цього часу не можемо зрозуміти. Попередньо був варіант, реорганізують у Жучковецьку гімназію, а зараз просто реорганізують, крапка. У що? Ніхто не знає. Ні ми, ні батьки. І це викликає у нас всіх велику напругу. Іван Возборський каже, ліквідовувати Жучковецьку школу не збираються. Не буде загальноосвітня школа, а буде гімназія, Жучковецька гімназія, наприклад. Там, якщо буде початкова школа, то початкова школа, гвардійська, наприклад, ліцей. Проводиться зараз громадське обговорення, тобто така процедура. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельниччина.
Серед людей, що прийшли сьогодні до мобільного пункту видачі гуманітарної допомоги – пенсіонери та матері з дітьми. Сьогодні тут роздають продуктові набори, дитяче харчування та речі особистої гігієни. Переселенка Тетяна виїхала з Лисичанська до Хмельницького в березні. У мене там залишилися рідні, зв'язку немає. Те, що робиться, ну що робиться, що і у всіх, во всіх окупованих територіях. Референдум там проводять. І таке інше. Звичайно, ми виступаємо проти, бо ми хочемо повернутися в український Лисичанськ. Її сусідка по будинку Олена каже, з міста довелося виїжджати під обстрілами. У кого транспорт був, ще у нас була безкоштовна евакуація, хто якимось чином міг скористуватися, і люди виїжджали з міста. Ольга півроку тому виїхала з Сєвєродонецька з дитиною. Каже, в перші дні війни розраховували на те, що з території Луганщини російські війська виб'ють, тому поїхали на Харківщину. Потім, каже, вирішили поїхати далі, де немає бойових дій. Знаєте, хочеться додому, дуже сумуєш, але страшно туди повертатися. От багато хто каже, бомбили Донбас, ну такого не було, ну хто їх бомбив? Ну, бомбили – це коли ти з маленькою дитиною сидиш, що не знаєш, куди тікати, що робити, коли стріляють, щось гупа, кудись прилітає. Вони кажуть, вони прийшли рятувати. Від чого? Від життя. Співзасновник благодійного фонду за Луганщину Максим Ткаченко говорить, з 2019 року по 24 лютого допомагали жителям Луганщини, що виїхали з окупації, та тим, хто проживав на лінії вогню. Зараз допомагатимуть вимушеним переселенцям з усієї України. Сьогодні 250 родин отримують допомогу від усієї нашої команди. Це і продуктові набори, і харчові, це і набори для родини многодітних сімей від наших партнерів, від фонду ЮНІСЕФ, це канцтовари, медикаменти, хліб, круасани, борошно, дитяче харчування, памперси, засоби гігієни. За словами співзасновника, фонд на Хмельниччині працює за допомогою мобільних пересувних пунктів, що роздають допомогу переселенцям. Крім того, до них вимушені переселенці можуть звертатися з питань працевлаштування та пошуку житла. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Тир та музей Криївка Хмельницького спортивно-культурного центру Пласкирів запрацювали, розповідає організаторка дозвілля центру та екскурсовод Ольга Шевцова. За її словами, тут відтворили побут українських повстанців, які боролися проти радянської влади та переховувалися від її переслідувань. Екскурсовод каже, на Хмельниччині знайшли 280 криївок, і вони не завжди були в лісах. Тоді було дуже багато криївок і на Хмельниччині, але чомусь інформація про них до нас не дійшла, і тому ми вирішили, чому б не відтворити ось таку умовну криївку, яка би відобразила життя повстанців тих часів. На території Хмельницької області, на жаль, немає жодної такого музею Криївки. Нас став першим таким закладом. Ми намагалися привернути увагу до історії УПА, так, і все ж таки створити такий куточок, де історія оживе. Облаштовували музей самі працівники центру, каже виконувач обов'язків директора Роман Гурницький. Із його слів, працювали понад півроку. Цю відтворювали за розповідями очевидців та істориків, взявши за основу Криївку «Стінка», яка була на межі Хмельницької Тернопільської областей. Є основна робота, є те додаткове, як для душі. Це треба було підібрати і деревину, це треба було подивитися, а як дійсно облаштовувалося. Треба було поспілкуватися з істориками, які сказали, що, наприклад, саме так треба поукладати цю деревину. Екскурсії в Криївці безкоштовні щовівторка, щочетверга з 10 до 13 години та кожної третьої суботи місяця. Бажано за попереднім записом за телефоном центру, каже Ольга Шевцова. Та відвідувачі можуть донатити на ЗСУ у спеціальну скриньку, а заняття в тирі – платні. Приймаємо як індивідуальні заняття, так і групові можливі, дорослі, діти. Стріляти в нашому тирі можна з пневматичної гвинтівки та пістолету.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.